Я вітаю глядачів каналу Миколаїв. Це програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. По понеділках ми говоримо про наше, про ваше здоров'я. Сьогодні ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 47 63 37 і спілкуємося з актуальною темою. Профілактика гіпертонії, реалізація програми «Доступні ліки». Я хочу представити гостя нашої студії Наталія Карпець, дільничний терапевт Центру медико-первинної санітарної допомоги номер 2. Вітаю вас. Добрий день. Якщо у вас будуть запитання до нашого експерта, я нагадаю, ми сьогодні говоримо про симптоми, фактори, про профілактику, які впливають на розвитку і, власне, гіпертонії, а також про реалізацію програми «Доступні ліки». Телефонуйте, телефон 47 63 37, він буде періодично з'являтися на ваших екранах. Отже, пані Наталі, гіпертензія, артеріальна гіпертензія називають стійке підвищення артеріального тиску. Давайте на початку нашої розмови нагадаємо нашим глядачам, а той, хто не знає, власне, почує зараз вперше, що таке гіпертонія, які вона має ризики і чим шкодить, власне, організму людини. Артеріальна гіпертензія – це одне з найпоширеніших захворювань серцево-судинної системи, яке характеризується підвищенням артеріального тиску. Серед захворювань серцево-судинної системи артеріальна гіпертензія становить 47% від всіх цих захворювань. Хочу зауважити, що на початкових стадіях артеріальна гіпертензія може взагалі не проявлятися, але вона буде мати вплив на так звані органи-мішені. Це такі органи, як серце, нирки, сітківка очей, судини, головний мозок, який може призвести до таких порушень, як головні болі, порушення зору, зниження розумової діяльності, порушення сну, які в результаті можуть призвести до таких ускладнень, як інфаркт міокарда і інсульти, які суттєво впливають на життя людини і можуть призвести до інвалідності, навіть до смерті. Ви сказали, початкова стадія. Це яка початкова стадія? Які певні цифри, можливо, ми зараз не називаємо? Початкова стадія – це коли наші органи-мішені ще не можуть не проявляти ніякої симптоматики, але вже артеріальний тиск може підвищитися, і на самопочуття людини він впливати не може. Тобто якихось болей можемо не відчувати, власне, на цьому? Так, на початкових стадіях ви цього можете не відчувати. Іноді говорять, робочий тиск. Який це? Давайте називемо цифри, скільки, як він може коливатися. Сказати робочий тиск, назвати якісь окремі цифри я не можу, адже для кожної людини цей тиск може бути різний. Угу. Такого поняття, як робочий тиск, взагалі немає, адже навіть якщо цифри артеріального тиску, вони підвищені, то просто організм людини включає такі захисні механізми, щоб наші судини пристосовувалися до цього тиску. Тому виходить, що на початкових стадіях людина і не відчуває ніяких симптомів, і почуває вона себе дуже добре. Ну, власне, які це цифри? 120 на 80? Чи... 120 на 80 – це такі, якби, середні цифри, які вважаються нормальними. Но до 140 на 90 – то також вважається, якби, нормою. Но якщо тиск переважає за 140 на 90 міліметрів ртутного стовпчика, я вам рекомендую звернутися до вашого лікаря для дообстеження і підбору адекватного лікування артеріальної гіпертензії. Угу. Судячи з вашого досвіду, я так розумію, що гіпертонія – це та хвороба, з якої люди найбільше звертаються. Да, до вас, так? Да, це найчастіше, адже майже кожна друга-третя людина хворіє, яка звертається на прийом, хворіє на артеріальну гіпертензію. Хочу ще зазначити, що якщо навіть у вас підвищиться артеріальний тиск, рекомендую вам придбати тонометри, за допомогою яких ви можете вимірювати, контролювати свій артеріальний тиск. Для наших пацієнтів зараз є такі зручні тонометри механічні, або є механічні, це більше використовують лікарі, а для пацієнтів краще використовувати автоматичні або напівавтоматичні. В них манжетка повинна розташовуватися на плечі. Деякі є апарати, що у них манжетка знаходиться на кисті. Це малоінформативні, краще, коли на плечі. Я своїм пацієнтам рекомендую вести такий щоденничок артеріального тиску, де вони записують, наприклад, тиск, який в них був зранку, коли вони тільки прокинулися, після прийняття ліків. Може, якщо якісь там були стресові ситуації, або вони відчували якісь фактори, які можуть спричинити це підвищення артеріального тиску, то я їм говорю, щоб вони робили такі поміточки, щоб потім, коли вони прийдуть на прийом, щоб ми бачили ці
ці цифри і могли скоректувати їх на проаналізувати, так, власне. Да. Ви називали, сказали про фактори. Давайте поговоримо детальніше, власне, які саме фактори спричиняють гіпертонію. Найчастіше, є багато факторів, які спричиняють артеріальну гіпертензію, але найчастіше це вік жінки за 55 років, чоловіки за 60 років. Це стать. Найчастіше у нас хворіють чоловіки. Сказати чому, я думаю, напевно, з тим, що жінки в нас більш емоціональні, вони в деяких моментах можуть проявити свої емоції, якби не задержувати це в собі. Ну і як жінка можу сказати, що чоловіки не так додержуються там дієт або правильного харчування, як це можуть там робити жінки зі своєю ціллю. Також велику роль грає спадковість. Якщо у найближчих родичів, там у батьків, у дідусів, бабусів, у рідних дяд, тьоті є підвищення артеріального тиску, то треба контролювати свій тиск, адже якби людина не захищена від того, що в неї може, що в неї не може виникнути артеріальна гіпертензія. Також до факторів ризику відноситься тютюнопаління, адже нікотин, який міститься в цигарках, він негативно впливає на судини, які призводять до їх звуження. І нашим судинам потрібно підвищити тиск, щоб перекачати кров. Також до факторів відноситься гіперхолестеринемія, це підвищення холестерину в крові. Норма холестерину становить 5,2 мілімоль на літр, що також є дуже таким важливим фактором розвитку не тільки артеріальної гіпертензії, а й ішемічної хвороби серця, що також негативно впливає на подальше життя людини. Також негативними чинниками є у нас цукровий діабет, надлишкова маса тіла, малорухливий спосіб життя, психоемоційне навантаження, воно також впливає на розвиток, подальший розвиток артеріальної гіпертензії. Наскільки зараз молодше, люди за віком молодшують щодо встановлення гіпертонії? Так, адже артеріальну гіпертензію не тільки люди похилого віку хворіють. Артеріальна гіпертензія може спостерігатися і в підлітковому віці, і в середньому, і в молодому віці. То сказати, що в якомусь окремому віці може податися якісь прояви, то це все залежить від людини. Ви знаєте, ви сказали про фактори і паління, і алкоголь, і ожиріння, так, можливо, впливає. Але іноді, чують, палити ж це шкідливо, да, звичка. Але що, власне, відбувається в організмі людини такого, щоб людина задумалася, що якщо вона бере цигарку в руки, вона розуміла, що, власне, відбувається в її організмі? Під час, коли людина курить, я ж говорила, що виділяється нікотин в кров, і він викликає звуження судин, що дає подальшому розвитку артеріальної гіпертензії. Тобто не поступає до відповідних органів кров да, не доноситься. Не доноситься. І нашому кисень не доноситься. Не доноситься кисень. Да, і нашому організму приходиться таки включати свої механізми, які будуть допомагати перекачуванню крові далі по всьому організму людини. Це такі групи ризику. Це така група ризику, і, звичайно, воно впливає на лікування також. Скажіть, будь ласка, іноді кажуть, там магнітні бурі, впливає погода. Наскільки це правдоподобно? Цей фактор також не потрібно опускати, адже в даний час все більше і більше люди стають метеозалежні, що може проявлятися різними симптомами і також підвищенням артеріального тиску. Що ви пропонуєте своїм хворим клієнтам, які приходять до вас, власне, за порадами, за лікуванням? Яке лікування? Підхід до лікування артеріальної гіпертензії, він повинен бути комплексним. Це як і постійний прийом лікарських препаратів щодо зниження артеріального тиску, адже саме вони знижують артеріальний тиск, і ще важливим фактором є модифікація способу життя. Стосовно лікарських препаратів, хочу запропонувати, закликати вас самостійно не займатися самолікуванням, а краще звернутися до лікаря. Не потрібно слухати порад там колег, друзів, родичів, ще когось. Так як вам назначить лікар, вам ніхто не підбере такої терапії.
Ліки від артеріальних гіпертензій повинно приймати постійно. Навіть якщо тиск вже нормалізувався, все одно ліки потрібно приймати. Адже не прийнявши таблетку, це може призвести до таких поганих наслідків, як інфаркт міокарда, інсульти, що пагубно впливають на здоров'я людини. Тобто, якщо один раз ми зафіксували підвищення тиску, навіть на незначна, да, там, ну, здається, незначні цифри, вже треба... Треба звернутися до лікаря для того, щоб скоригувати правильно лікування артеріальної гіпертензії. І обов'язково це буде лікування медикаментозне? І медикаментозне, і модифікація способу життя, яка включає в себе відмову від тютюнопаління, обмеження алкоголю. Також потрібно якби звернути увагу на фізичну активність людини, адже фізична активність також зменшує артеріальний тиск на кілька одиниць. Хочу порекомендувати ходити людям як можна частіше, по 30-45 хвилин на день, але бажано, якщо я розумію, що люди можуть бути зайняті, то хоча б 5 разів на неділю вони повинні якби приділяти увагу фізичним навантаженням. Тобто фізична нагрузка це не значить там біг дистанції марафонські, да, це не означає це. Ну, давайте навіть, зробимо на цьому акцент трошки. Проста ходьба може забезпечити зниження артеріального тиску на кілька одиниць. Також фізична активність, ну, наприклад, і ходьби, вона не тільки якби знижує артеріальний тиск, але вона тренує нашу серцево-судинну систему, тренує м'язи, знімає стрес, який також пагубно впливає на розвиток артеріальної гіпертензії. Адже потрібно вміти контролювати свої емоції, бути доброзичливими, посміхатися, адже сміх у нас продовжує життя, як ми всі знаємо. Бо на даний час це також впливає на розвиток артеріальної гіпертензії. Як впливає надмірно висока вага людини? Надмірна висока вага прямо, можна сказати, пропорційно впливає на розвиток артеріальної гіпертензії. Всі ми чули про такий показник, як індекс маси тіла. Він не повинен перевищувати 25. Розраховується він це співвідношенням маси тіла в кілограмах до зросту в метрах квадратних. Якщо перевищує 25, рекомендую вам звернутися до лікаря для того, щоб проаналізувати свої подальші якби ступеньки для зниження ризику розвитку артеріальної гіпертензії. Також хочу, щоб ви звернули увагу на об'єм своєї талії, адже якщо він перевищує 88 см у жінок, а у чоловіків 102 см, це також є таким великим фактором до розвитку не тільки артеріальної гіпертензії, а й цукрового діабету, ішемічної хвороби серця. Хочу ще зазначити, якщо ви не думаєте знижувати свою вагу, не рекомендую вам це робити дуже різко. Краще схуднути на 5 кілограмів за рік, чи на 5 кілограмів за місяць. Це може бути набагато гірше. Шановні жінки, запам'ятаємо, 88 сантиметрів і для чоловіків 102 сантиметри. 102 сантиметри. Не надто швидко худнути. Як це робити? Потрібно дотримуватися раціонального харчування, який включає в себе повноцінний обід і сніданок. Бажано б зменшити вживання їжі після 6-ї години вечора. І якщо навіть вживати, то це повинні бути нежирні, низькокалорійні продукти. Також хочу зазначити, що щоденний набір продуктів повинен включати в себе овочі, фрукти і продукти стільнозернових злаків. Слід також вживати кисломолочні продукти, але вони також повинні бути знежирені. Рекомендовано вживати якомога частіше морську рибу жирних сортів, ну хоча б 3-4 рази на неділю. Також є певні обмеження у харчуванні. Це слід обмежити вживання алкоголю, що також впливає сильно на розвиток артеріальної гіпертензії. Це повинно обмежити вживання тваринних жирів.
цукру, солодощів і продуктів, які містять багато холестерину. Це не значить, що обмежити, да, власне, не виключити зовсім, а але обмежити. Обмежити, да. Холестерин у нас знаходиться в таких продуктах, які ми найбільше любимо. Це вершкове масло, фастфуди. Бажано ці продукти, звісно, виключити з свого раціону. Але всі ми люди, інколи робимо різні погрішності в харчуванні. Також хочу сказати, що слід обмежити вживання солі, адже вона накопичує рідину в тканині. Сіль повинна вживати 5 грам на добу, тобто 1/2 чайної ложки – це добова доза кухонної солі. Сіль у нас міститься в таких продуктах, як копченості, м'ясні та рибні напівфабрикати, консерви. Навіть припинення або навіть зниження вживання солі зменшує артеріальний тиск на кілька одиниць. Систолічний тиск у нас зменшується до 6 мм ртутного стовпчика. Всі ми знаємо, як не систолічне, як верхнє давлення. І діастолічний тиск, або ще його знають люди, як нижнє давлення або сердечне, знижується до 3 мм ртутного стовпчика. То, знаєте, ви так перерахували, це дуже багато залежить від самої людини. Багато в чому обмежити себе, здоровий спосіб життя вести, займатися певною фізичною нагрузкою. Ви, якщо радите своїм пацієнтам, хворим, як вони ставляться, власне, до таких ось обмежень? Я розумію, що наші якби звички, вони формуються протягом життя. І якби зрозуміло, що відразу від них позбутися неможливо. Для цього потрібно поставити перед собою мету і маленькими кроками іти до неї. Адже тільки від нас і від нашого ставлення залежить подальший розвиток артеріальної гіпертензії, її профілактики і ускладнення, які вона може викликати. Ну, в принципі, не тільки артеріальної гіпертензії, всіх захворювань, всі захворювання залежать від нашого ставлення до тієї чи іншої хвороби. Так, звичайно, якщо від гіпертензії впливає розвитку і призводить, власне, до таких страшних хвороб, як інсульт, інфаркт, то, власне, перед вибором не треба зупинятися, а, власне, працювати над собою. Над собою, так. Да. Це головне – це працювати над собою. І зараз я хочу ще, щоб ми торкнулися такої теми, як реалізація програми «Доступні ліки», яка її мета і, власне, з якого терміну вона вже почала діяти. Дана програма, ще й називають реімбурсація, це програма по відшкодуванню вартості ліків. Ця програма передбачає забезпечення пацієнтів безкоштовними препаратами або з незначною доплатою. В даному переліку у нас є в програмі «Доступні ліки» у нас є 21 діюча речовина, яка використовується для лікування артеріальної гіпертензії, серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та бронхіальної астми. Вступив в дію цей закон з 1 квітня 2017 року. Ну і по даний час він діє. Давайте проаналізуємо питання, з якими звертаються до вас найчастіше люди, аби все ж таки скористатися цією урядовою програмою. Наскільки вона діє зараз? Можливо, кілька слів про це сказати. Реально діє. Реально діє ця програма. Зараз появилася більше, якби, посіщаємось людей в поліклініки, коли вони почули про дію цієї програми. Адже всі люди повинні контролювати свій тиск, і я розумію, що зараз деякі препарати, ціна на них не зовсім коректна, але з допомогою цієї програми ми можемо забезпечити людей нормальним, для забезпечення нормального рівня артеріального тиску. До вас приходить людина. Що далі? Які покроково? Що робити? Для що того, вона має зробити? Ми дивимося, які препарати людина приймає, адже у нас не всі препарати, які діючі речовини, які приймає людина, є в переліку. І якщо ми можемо замінити якісь ліки, які є з даного переліку, то ми замінюємо. Якщо ні, то я, наприклад, раджу своїм пацієнтам приймати ті ліки, які вони приймали, для того, щоб був постійний контроль їхнього артеріального тиску. Лікар виписує рецепт, з яким людина йде в аптеки, які беруть участь в цій програмі «Доступні ліки».
А без рецепту це можливо зробити? Ні, без рецепта від лікаря отримати ці препарати людина не може. Навіть якщо ці препарати наявні в аптекі, і людина хоче придбати ті препарати, які є в даному переліку, без рецепта зі знижкою, то без рецепта людина не може отримати ні знижки, ні отримати цей препарат безкоштовно. А має значення виробник чи не має значення? Ви говорили, що можете замінити, да, там препарати? Я маю на увазі, що у нас є різні діючі речовини, але з однієї, наприклад, групи препаратів. Якщо я можу замінити ці препарати, якби з однієї назви на іншу, ми не вказуємо, який іменно препарат потрібно придбати в аптеці. Ми пишемо діючу речовину, це міжнародна назва. Угу. Тобто ми не пишемо окремий якийсь препарат. В даному переліку у нас знаходиться 157 препаратів, із них 23 безкоштовно, всі інші з доплатою. 23 препарати – це визначено за урядовою постановою, да? 157. 157, а 23? Із них 23, які відшкодовуються взагалі безкоштовно, тобто людина їх може отримати безкоштовно, а решту людина може отримати з знижкою по цій урядовій програмі. Ви вже чули відгуки від ваших пацієнтів, як діє ця програма? В плані препаратів? Так, да, вже вони скористалися, так, цією програмою? Ну, ще, так би сказати, не пройшов місяць від того, як вони почали використовувати ці препарати. Коли вони прийдуть на повторний прийом за наступними рецептами, тоді вже я дізнаюся про їхній стан, чи допомагають, чи не допомагають, і як в них контролюється артеріальний тиск. А це має укладатися договори, так, так? Відповідні з аптеками. Як це відбувається, механізм цей? Да. Аптеки підписують договір з місцевою владою, що вони якби будуть відпускати пацієнтів по даній програмі. На даний момент наш центр підписав договір з 7 аптеками, в яких ми направляємо пацієнтів для того, щоб отримати ці ліки за цією програмою. Має значення, де людина прописана, як обслуговується, в якому центрі медикаційної первинної допомоги? Ну, як правило, люди приходять до свого лікаря, або в якого вони спостерігаються, або, якби, як правило, це по місту прописки. Ну, якщо людина, наприклад, живе в одному місці, а прописана в другому місці, вона може звернутися в лікувальний заклад, взяти дозвіл на обстеження в даному закладі і тоді звернутися до сімейного або дільничого терапевта за рекомендаціями і для того, щоб виписати ліки від артеріальної гіпертензії або ну, взагалі по цій програмі. А в термін цієї програми я з 1 квітня, так, він і до граничний до кінця року, так, напевно, так? Це не знаю. Зрозуміло. Поки цей проект діє, то ми хоч якось можемо допомогти людям. Бо да, ліки зараз дуже коштовні, а таким чином, можливо, будуть більш доступним лікування. Скажіть, будь ласка, чи може, ще раз повернемося до профілактики, певним чином, до гіпертонії, чи може теперішній спосіб життя призвести в майбутньому до гіпертонічної хвороби? Знову ж, це залежить від людини. Якщо людина все-таки вирішить поставити для себе цілі, що вона буде дотримуватися правильного життя, то це знизить якби, ризик виникнення артеріальної гіпертензії. Якщо людина буде вести неправильний спосіб життя, то, звісно, це буде таким фактором, який призведе в майбутньому до розвитку артеріальної гіпертензії. Ну, давайте будемо підбивати певні підсумки, щоб ви побажали нашим глядачам, власне, в профілактиці цієї хвороби. Хочу побажати їм, щоб вони не займалися, повторюся, самолікуванням, адже лікування може назначити тільки лікар. Дотримуйтесь правильного способу життя, приймайте ліки від артеріальної гіпертензії постійно. Це допоможе вам уникнути негативних наслідків. Ви маєте на увазі самолікування, це вони почули певну рекламу, да, люди? Да, що... часто наші люди по рекламі, за порадою аптекаря, за порадою друзів або сусідів використовують ці препарати, але не всі препарати не допомагають цій людині. Для кожної людини підбирається той препарат, який саме їй характерний і який допоможе їй зниженню артеріальної гіпертензії.
Також хочу додати, що ніякі харчові добавки, магнітні браслети, диски, вони не лікують артеріальну гіпертензію. Вони можуть просто вплинути на рівні психоемоціональному, ну не так, як насправді на лікування артеріальної гіпертензії. Зрозуміло, дуже вам дякую за поради сьогоднішні, за сьогоднішню розмову. Ми, нагадаємо, сьогодні говорили з Наталією Карпець, дільничним терапевтом Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2, власне, про профілактику гіпертонії, а також реалізацію програми «Доступні ліки». Я дякую нашому експерту і дякую вам, шановні глядачі, за увагу. На все добре.